Те, що треба вам це знати. Крюжно взяв вам пригодиться і ті правила практичні. Гордий титул старшокласника. І весь цей час поруч з вами була людина, яка піклувалася про вас. Це людина – ваш класний керівник. Сьогодні ви знаєте, що стоїте на лінійці, а завтра ваші шляхи розійдуться. Словлення привітання надається класному керівнику 11 класу Крісті Наталії Калиніні. Разом ми пройшли досить довгий шлях по дорозі знань. На ньому були перемоги, поразки. Ми не обходили стороною труднощів, справляючись зі всіма разом. Згадайте наш перший день зустрічі, перший урок, веселі конкурси, походи. Все це залишиться в пам'яті. А сьогодні послухайте дзвінки останніх дзвінок. Подивіться на шкільних друзів і впевнено йдіть вперед. Залишається лише скласти іспити, отримати атестат і станцювати прощальний вальс. Попереду життя. А сьогодні давайте подякуємо за прекрасні шкільні роки, які нас об'єднують. Сьогоднішній день також для батьків та вірних наших випускників. Адже це вони пішли з ними крок у крок 15 років життя. Це до них виходили діти у хвилини відчаю і до них спішили у момент радості. Житті у нас є ті людини, немає не буде їм заміни. Бо це вони, це мама і тато. Сьогодні хочуть діти вас вітати. До слова від імені батьків запрошується мама випускниця 11 класу Бергел Любов Олександрівна. Сьогодні мені випала почесна місія привітати всіх з останнім дзвоником випускників з їхнім останнім дзвоником у школі. Велика подяка вчителям. Ми навчалися, ми перемагали, ми здобували. Здобували перемоги, ми навчалися вчитися дистанційно. Вчилися вчителі,
вчилися діти, вчилися ми, батьки. Ми опановували знання електронного щоденника, вчителі електронного журналу. Ми збиралися на батьківські збори дистанційно. Здається, що ми перемогли той ковід, той час. Але на долю наших дітей випало ще одне випробування. Це війна. Ми не вірили, що ми підемо 1 вересня у школу, що ми розпочнемо наше навчання в школі. Ми не вірили, що ми зможемо зробити це укриття, яке є у нашій школі. Але ми це зробили. 1 вересня діти-першачки від 1 до 11 класу всі прийшли на 1 вересня, на перший дзвоник у школу. Ми вчилися дисципліни, ми вчилися жити під час тривог. Ми вчилися спускатися в укриття теж під час тривог. За 2 хвилини після розпочаття повітряних тривог наші діти вже були в укриттях. Завдячуючи нашим вчителям, діти не сумували. Діти були задіяні навіть в укриттях. Вони займалися, вони грали, вони співали, вони танцювали для того, щоб їм не було так страшно. Ми перемогли і це. Була зима, був блекаут, було холодно, але ми вчилися, ми знову перемагали, ми вистояли. Надалі у нас є ще одне такий великий такий шлях, одна сходинка, це вже доросле життя. Шановні випускники, знайте, що коли ви будете проходити повз стіни рідної школи, вас завжди будуть чекати. Знайте, що тут вам нададуть пораду. І будь-коли, коли ви захочете поговорити або вчителів, заходьте, не соромтесь. А також знайте, поряд з вами завжди будуть тато, мама, тато, який завжди підставить своє мужнє плече, мама, яка подасть пораду, обніме та зігріє тепло. У добрий путь. Мир мого неба. Хвилюючи на сьогоднішній день, також до батьків травінних наших випускників. Адже це вони вийшли з ними клуб у клуб 15 років життя. Це до них виходили діти у хвилини віччю. І до них спішили у момент товариства. Дорогі наші вчителі, прийміть сьогодні щиру подяку від наших випускників за те, що в будні свята ви були поруч з ними. За те, що терплячі вчили хмурі, добре і чули. Дорогі наші і улюблені вчителі, сьогодні одночасно і сумний, і радісний день. Як, напевно, і вам, адже ми залишаємо стіни нашої школи, а значить, розлучаємося із вами. За ці роки ви стали для нас набагато більшими, ніж просто вчитель. Сьогодні ми прощаємося зі школою, яка за всі ці роки встигла стати нам другим домом. Це величезний і дуже важливий крок в нове, неймовірне життя, яке принесе нам різні емоції, досвід і, можливо, виправдає наші очікування. Сьогодні ми хочемо подякувати всім вчителям, батькам, директорам за терпимість, розуміння та підтримку. Ви навчили нас не боятися, не здаватися і вірити в себе. Кожен з вас міг стати для нас прикладом, що надихнув на певні досягнення. Тепер ми випускники і хочемо побажати всім нашим послідовникам не втрачати оптимізм, з повагою ставитись до праці педагогічного колективу і ставити правильні цілі. Ми будемо намагатися, щоб у майбутньому вам ніколи не було за нас соромно,
Ми дбайливо зберігатимемо шкільні спогади не тільки в фотоальбомах, файлах і на дисках, а й у своїх серцях. У наших душах залишиться і мелодія сьогоднішнього дня, урочиста, яскрава, з нотками смутку і жалі. Сьогодні скажемо спасибі ми школі нашим вчителям за те, що нас любили і вчили. Вчили думати і мріяти, вчили труднощів порогів не бояться. Ми на прощання хочемо вам побажати радості. Також всім учням хочемо побажати щастя, здоров'я, класних літніх канікул. Любі дівчатка і хлопчики, ви класає надія нашої держави, її майбуття. Тож всім вам слід вчитися так, щоб вам лишилися батьки і рідна школа, щоб ви могли стати гідними громадянами нашої вітчизни. Шкільне життя. Неважко зрозуміти, що потім буде з успіхом на ти. Невтомна праця, досвід і освіта – це шки до будь-якої висоти. Минулого навчального року учні нашого ліцею брали активну участь у олімпіадах, різних конкурсах, де були нагороджені похвальними листами та грамотами. Тож настала мить вручити грамоти за їх високі досягнення у навчанні.